Аквакультура – це вирощування водних організмів, переважно їстівних. Для того працюють люди, щоб у вас ікра була на столі щодня. І ви кажете, що я не їм ікру, зараз буду їсти. Не було в мене, я вчора тільки отримала. Я ж продавала картоплю, на якій колорадські жупні їсть листя. Мені не було коли. У мене ще трошки осталося картоплі, хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення. Оце севрюга зараз у мене відкрита. Дуже смачна. Це одна з елітних ікри чорної. Вона сама чорніша, але може бути сіро-бурого такого кольору і платинового. Залежно від умов вилову. Але це ікра аквакультура. Тобто вона вирощується в басейнах. Вона, виходить, не статево дозріла аквакультура. Ікра.